Дивись завтра. Стів хоче мати в товаристві свою людину з України. Я знайду гроші, слово даю. До перевалу їх доведи, а що далі, це вже не твоє собаче діло. Яничка Яблонська, слідча кримінальної поліції, Варшава. Танчимо? Джеймс Бонд! Він не має ні про що здогадуватись. Тачка твоя де? Тачка в нього. Ми або воюємо, або грабуємо. Втрачати мені нема чого. Блуд 2 на 2+2.